Шановне командування Збройних сил України, у нашому батальйоні, який з 2014 року успішно виконує завдання по захисту суверенітету, територіальної цілісності та незалежності України, який пройшов всі етапи бойового злагодження та готовий до виконання бойових завдань, і який скоро повернеться в зону проведення операції об'єднаних сил, знімають з посади нашого командира. Командира, який в 2014 році прийшов добровольчий батальйон, який пройшов важкий бойовий шлях від старшого лейтенанта до майора, від командира взводу до командира батальйона, і який ніколи не ставив свої інтереси та амбіції вище людських життів. Основний закон, правила нашого командира – це успішне виконання бойового завдання та збереження життів особового складу. Наш командир – командир, якому довіряють, за яким йдуть і який ніколи не підведе. Ми просимо переглянути ваше рішення щодо раніше накладеного стягнення і дати змогу батальйону вийти в зону проведення операції об'єднаних сил з нашим командиром. Слава Україні! Героям!